Анастасія Гавільцева, Єлизавета Єфремова, Кирило Кошкін, боже мой, Єгор Кононцев, так, Марина Цапок, Христина Тимченко, плескаємо, друзі, Катерина Оварчук, плескаємо, Вікторія Какуля, плескаємо, Данило Попільнука, плескаємо. Друзі, я вам скажу унікальну історію, абсолютно унікальну. Команда Рубіжно із всіх 9 місць фестиваля, ну так вийшло, трапилося, форс-мажорні обставини, вона в певний час залишилася без половини своєї керівної команди. Ми в Києві сіли, подумали, поговорили з нашими партнерами, донорами і сказали, ми не можемо це місто лишити фестивалю з країни в Україні. Дід, який зажурився і плаче, бідолага, ми вам цей стереотип розвіємо, я так сподіваюся. Продемонструємо сучасну бандуру. Отож, для початку, я бачив, поки The Dux виступали, ви тут непогано витанцьовували, можете продовжувати, тому що прозвучить гопачок в стилі електрохаус на бандурі. А тепер ми виконуємо для вас танці, танці народів світу. Мали б вже впізнати.